Хочу показати такий ролик невеличкий. Спаювання наушничків. Розламалося обруч наушників, як правильно він називається. Як його правильно, ми так вирішили зробити. Получиться чи не получиться. Вроді вийшло. Показали, що суперклей і сода не підходить. Спочатку їх ось розібрали, повністю, щоб якийсь самообруч залишився. Робимо із проволочки діаметром, десь проволока 1 мм, десь така, до одного, бажано, щоб не дуже довго. З цієї проволоки вигинаємо букву L, ще поки зараз показано на відео, трохи погано видно. Зйомка не було кому знімати, щоб була буква L. Зараз так побачимо, як вона буде. Нагріваємо і впаюємо туди. Ходить, впаялося висохло, остило одну маленьку букву L. І так робимо 3 рази. 3 таких букви L в 2 місцях, так ми його і запаємо. Ускорена програма, плюс програма ускорена, тому що довго буде. Ми і так зрозуміло принцип роботи, як його зробити. Вигнули букву L, нагріли і втиснули. Осталося поки охолоне і обкушуємо. І все. І так 3 рази. Так. Щас якось так було. А потім робимо букву М, таку, щоб з другої сторони знизу запаяти. Так само тільки вже кілька разів перегинаємо проволоку. І там воно ширше виходить, щоб більшу площу зайняло. Все видно. Отак, раз. Все. Так само нагріво поміряли, нагріваємо і впалюємо. Якось там воно буде. Все, впаяли, тепер в мене немає такого маленького. Якщо не було гарно зачищати, тому що машинки тут немає. Програмера, як кажуть, як вона називається, напільником довели. Ще можна зверху принести на посільну смолу і заляти. Супер етап. Поки держиться.